Доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 1 жовтня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий американський сорт осіннього або осінньо-пізнього терміну дозрівання під назвою Hidden Rose. Це перше сигнальне плодоношення, дуже цікавий вигляд, яблуки знаружі такого зеленого кольору, такий як колір приблизно у Рене Цимиренки, трохи такий жовтенький, зелено-жовтенький, а м'якуш такого гарного рожевого кольору. Ось так виглядає в розрізі і вдоль, і попірок. Бачите, оси злітаються, значить сорт солодкий, гарного смаку. Чесно кажучи, я вже пробував упавші плоди, бо він почав сипатися. І я так вважаю, що його треба збирати десь до 20 вересня, бо потім може відсипатися. То сорт не кислий, доволі непоганого смаку. Є трохи терпкий зараз, але я вважаю, якщо він полеже на дозарюванні, смак стане, уйде та терпкість і стане фантастичний. Не очікував я від нього такого вигляду і такого смаку. Бо перші сорти, як заподоносили в червоном'ясі, як ера, наприклад, то воно кисле, воно не годиться для споживання десертного, тільки на переробку. А цей сорт можна споживати як десерт. Зараз покажу нагрузку. Ось такі яблучки, буду я їх зривати, бо ось покажу. Бачите, посипалось на полу. У нас дуже багато опадів, не було часу приїхати зняти врожай. Яблучки приблизно цього сорту 130-150 грамів. Можливо, якісь будуть грамів по 200. Ну, не в цьому році. Ось як виглядає гарно. Грузиться, бачу, непогано. Яблучки є. Сорт привитий на підчепі М9. Оце в нього перше подоношення на другий рік. Тут було дерево, зараз покажу. Ось була яблуня на М9 підчепі. А, кстати, глибоко посаджене. Це треба трохи піднімати було. Заподонувся сорт, і він мені не сподобався. Я сюди прищепив Hidden Rose, і оце щепі, оце другий рік, виходить. Вона дуже гарно стартанула, бо сорт не викапувався, не пересаджувався, само дерево. І ось дало вже такі сигнальні плоди. Дуже швидко. Так що, якщо у вас є дерева, які вам не подобаються, не викидайте їх. Просто візьміть, перещепіть та і все. Набагато швидше ви отримаєте врожай. Класні яблука. Ну, зараз нарву і після дозарювання вже з вами будемо дегустувати. Ось отакий сорт. Сьогодні у нас 15 жовтня, вирішив дозняти відео по сорту американської селекції яблука Hidden Rose. Давайте побачимо, яка вага. Цей сорт в переводі означає скрита роза. Ну, вага так, як і пишеться в описі, 150, 160, 120 середня. При нормуванні можливі плодяки до 200 грам. Я думаю, не більше. Оце я показую самі крупні. 172, 137, 147. Ну, ось отака приблизна вага. Так. Цей сорт був получений в 1960 году, знайдений. Його не продавали, не розпространяли до 1980 року. Найден він був в штаті Орегон. Такі ось яблучка. Давайте розріжемо, побачимо. Вони вже мають гарний смак. Ось отака м'якуш. На сонці не так видно. Така розового кольору. Гарна. Так, давайте так ще. Розріжемо. Ось отакий колір. Забарвлення гарне. Моїм всім
у сім'ї це яблуко сподобалось по смаку. Кажуть, давай знімай відео та будемо їсти. Бо я потихеньку почав пробувати, коли ж воно уйде терпкість оця. То вже яблуко дуже гарне на смак. Давайте побачимо по соку. Воно тверде, сок рожевого кольору. Тверде. Вважаю, воно повинно лежати 100% до грудня, можливо і більше. Ну зараз його вже можна спокійно їсти, воно дуже смачне. Давайте зараз по рефрактометру побачимо, який вміст цукру у даного сорту. Треба ще вижати, бо таке тверденьке яблучко. Трохи соку. Так. Давайте побачимо. Бачу 15,5 по бріксу по цукру. Це дуже добре. Яблуко солодке. Цукру має практично 16 брікс. Клас. Давайте зараз продегустуємо цей сорт. Це десертний класний сорт. Один із смачніших сортів з красною м'якоттю. Це 100%. Ще схожий на цей сорт є Pink Pearl. Він трохи раніше созріває, має трохи другий вигляд, теж солодкий, теж на поганого смаку. Ну цей сорт буде лежати непогано, краще, ніж Pink Pearl. Чудове. Збалансована кислинка з сильним таким присмаком цукру. Дуже багато тонів у цього сорту присмаків. Я навіть не можу сказати, на що він схоже. Ну, яблуко однозначно, але в цьому яблуку присутні тони. Трохи цукерок, трохи полуниці є. Блін, ну дуже складно. Писалось в описі, що трохи віддає лимонадом. Трохи, я думаю, є. Трохи є лимонадом. Ну, смак дуже зачетний. Яблуко тверде, хрумке, соковите, соку багато, солодке. Є кислинка, баланс кислинки і цукру дуже гарний. Цей сорт рекомендую для десерту. М'якуш у цього сорта при термічній обробці остається така сама червона. Я рекомендую цей сорт обов'язково посадити в садок. По бурячках потребує обробок однозначно. Може уражуватись таким захворюванням грибком, як парша. Потрібні профілактичні обробки від цього захворювання. Ну а так, сорт дуже класний. На цей час рекомендую. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.